Розповісти українцям, що кожен з нас може робити уже сьогодні, аби досягти економії коштів та енергонезалежності на рівні квартири, будинку, міста та держави загалом, екоактивісти вирушили в інформаційний тур містами України. Ужгород – це насправді наша остання точка нашого інформаційного туру, який називається «Енергонезалежність – наша спільна справа». Тобто ми їздимо по містам України і розказуємо людям, як можна за допомогою різних способів економити ресурси, ставати енергонезалежними і робити енергонезалежними себе і нашу спільну країну. Виставка отримала декілька локацій, де кожен охочий має змогу поспілкуватись з екоактивістами. Одна із основних, яка й дає активістам незалежність від електроенергії, куди б вони не поїхали – сонячні батареї. Їх, за словами Олега, не складно зробити в домашніх умовах. Ось на прикладі така сонячна батарея впродовж декількох годин може повністю зарядити мобільний телефон. Ця батарея виготовлялася як такий більше презентаційний зразок, щоб показати людям, що нічого складного в батареях немає. Достатньо просто замовити такі от фотоелементи. Я їх замовляв на китайському інтернет-магазині. Була справа техніки їх спаяти всі разом, підібравши 12 вольт. Тобто фактично, коли світить на цю панельку сонце, вона дає 12 вольт. І через автомобільний перетворювач, який зроблений для автомобілів, щоб заражати мобільні, я підключив і зараз заражаю телефон. На Закарпатті сонячні батареї сьогодні не можна віднести до новацій, розповідають фахівці в сфері енергозбереження. Дедалі більше країн намагаються заощадити на енергоносіях, встановлюючи спеціальні енергогенеруючі установки. Здебільшого енергію беруть від сонця, саме встановлюючи сонячні батареї. Вони можуть бути двох видів – автономні системи, коли використовується тільки енергія сонця без централізованої електромережі, та більш популярна система мережевих інвекторів з приєднанням до централізованої електромережі, які також не потребують відповідних акумуляторів, як у першому випадку. Така система використовує сонячну енергію, перетворюючи енергію сонця в електроенергію, і зразу віддає її в мережу будинку. Якщо будинок в цей момент не використовує всю потужність, то надлишок цієї сонячної генерації, цієї сонячної електроенергії віддається в мережу для споживання інших будинків. Переваги системи мережевих інвекторів ще в тому, що власник може не тільки використовувати енергію сонця на власні потреби, але й продати її залишки в центральну електромережу. Для цього встановлюється відповідний лічильник, який вираховує кількість переданих кіловат. Сьогодні в області залишки сонячних енергоносіїв передають Закарпаття Обленерго 76 закарпатців. Натомість за кожен кіловат вони отримують 4 гривні 98 копійок. Споживач, коли він встановив собі генеруючу установку, звертається до нас перше з заяву повідомлення, до якої він додає однолінійну схему свого приєднання, вона є затверджена постановою НКРЕ, додає випискку з рахунку, з банку, технічну там документацію на інвертор, на сонячні панелі, здає до нас, після того ми там виїжджаємо на місце, встановлюємо йому цей двонаправлений лічильник і допускаємо, вводимо в експлуатацію ту всю генеруючу установку. Матеріальні витрати для встановлення власної енергогенеруючої установки залежать від потужності. Законодавство дозволяє встановлювати системи до 30 кВт в годину. Ціна ж їх сьогодні регулюється від 25 до 28 тисяч гривень за 1 кВт. В залежності від потужності системи, звичайно, ціни трошки варіюються. Більш потужні системи там від 10 кВт. І вище – це потужні системи по інвертору. Такі системи коштують орієнтовно десь від 25 до 28 тисяч гривень за кіловат. Тобто 10-кіловатна система може коштувати в середньому 250-270 тисяч гривень. Та енергію сонця можна перетворювати не тільки в електроенергію. Заощадити на гарячій воді можна завдяки ось такому саморобному пристрою, який його творці назвали «сонячний колектор для нагріву води». В спекотні дні вода в ньому може нагріватись до 60 градусів. Працює пристрій і зимою. Зимою можна використовувати антифриз або спирт, розмішаний з водою. В силу того, що сонячне проміння попадає, воно нагріває наші трубки металеві і відповідно нагріває воду. Через те, що гаряча вода, вона легша, ніж холодна, холодна її виштовхує наверх, тому вона піднімається в нас по цій конструкції вверх до нашого бачка з водою, де в нас знаходиться змійовик мідний і віддає це тепло воду, яку ми безпосередньо обігріваємо. Найбільш цікавим та наглядним прикладом для перехожих під час презентації виставки стала незвична конструкція, яку іншими словами можна назвати сонячна піч. Саме завдяки її промінням, які відблискуючи в одну точку дають високу температуру, можна навіть довести воду до кипіння. Екоактивісти в такий спосіб пригощали всіх бажаючих кавою, звареною на сонці. Сонячна піч, яка працює
по принципу тому, що вигнута поверхня, яка покрита відбивною плівкою, відбиває всі сонячні промені, які на неї потрапляють в одну точку. В цій точці фокусу створюється дуже велика температура, і на основі цього можна побачити, що будь-яка поверхня може підігрітися і приготувати можна їжу за рахунок цього. Ми щойно приготували каву, вона втекла трішечки. Ось. Перебуваючи в Ужгороді, команда інформаційного туру також закликала перехожих ставити свої підписи під петицією до уряду із закликом виділяти більше коштів на фінансування заходів, пов'язаних з енергоефективністю. До прикладу, у державному бюджеті України на 2017 рік на енергоефективність передбачено у 60 разів менше коштів, ніж на житлово-комунальні субсидії.